Всім привіт! Сьогодні у нас перше пробне відео для новоствореного YouTube каналу, і мова піде про двигун Ява 638, а точніше про допрацювання циліндрів та картера для того, щоб витиснути всі 26 заводських кінських сил. Ну, потрібно було почати з того, щоб треба все відмити. В моєму випадку я просто віддав все на піскоструй, і ось так приблизно все виглядає. Все чистеньке, гарненьке. З таким приємно працювати. Піскоструй повністю обійшовся 200 гривень. Це картер, циліндри, павук і головки на нього ще також від піскоструєні. Кришки не піскоструїлись, тому що будуть поліруватися. Ну, точніше, вони вже відполіровані. Тут також можна подивитись, все гарненьке, все має один колір, нічого не окислене. Ну, кому як подобається, це не головне. Почнемо з того, що багато циліндрів не тільки я, а всіх автомобілів та мотоциклів, автомобілі то головки блока циліндрів в мотоциклів, циліндри страждають тим, що канали, які йдуть у циліндрах та самих гільзах, не співпадають між собою або не співпадають між циліндрами повністю в зборі і картерами. В даному випадку циліндр вже допрацьований. Все допрацьовано для того, щоб прибрати всі сходинки для того, щоб не було перешкод для проходження повітряно-паливної суміші, скажімо так. Одним з початкових завдань було виготовлення ось такої тестової прокладки з звичайного картону. Вона була виготовлена прямо по циліндрові, тому що заводські прокладки вони не співпадають. Ось у нас була виготовлена прокладка, яка ідеально повторює всі контури. Потім було виготовлено ось такі штифти для того, щоб циліндр центрувався і не гуляв, тому що шпильки тонші за отвори, які він кріпиться у циліндрові, в алюмінію. І він гуляє. Тобто, якщо він гуляє, він вже має зміщення по цих всіх каналах. Якщо має зміщення, вже є виступи, сходинки, які заважають паливно-бензиновій суміші. Ой, паливно-повітряній, вибачте. Так, після того, як ми виготовили ось таку прокладочку штифти, ставимо цю прокладочку на картер, одягаємо на шпилечки її обережненько. Так, одягаємо. Ну, тут вже допрацьовано, і тепер ми бачимо, що канали в картері ідеально співпадають з прокладкою, тобто вони співпадають і з прокладкою, і з циліндром, тому що вона вирізана по циліндрові. Буває таке, що дві прокладки треба робити: одну на картері, другу на циліндрові, і потім їх уже совміщать, як то кажуть. Ну, тут видно, що таке ніби заокруглення. Тобто тут фрезою знімався метал тут, ось тут також. Тут була сходинка невелика, знята край, тобто трішки закруглений для того, щоб паливно-повітряна суміш із кривошипної камери більш плавніше заходила в перепускний канал. Це було зроблено на обох циліндрах, тобто ну, на обох картерах, на лівому і на правому. Також перейдемо до циліндрів. Циліндри були також від піскоструєні, вимиті. І головною проблемою всіх двохтактних моторів це є, як це пояснити, неспівпадання каналів не тільки впускних та випускних, а ще й тут є перепускні канали, як це вам міг показати. Ось. Тут каналів не два, як зазвичай, чи чотири, а більше. Тобто тут чотири пропускних, перепускних, і два, один впускний, другий випускний. Були підігнені по. Тут сходинка підігнана між циліндром та гільзою, тобто немає ніяких сходинок. Також він був попутньо допрацьований. Це є трохи невеликий секрет, що куди скільки опускалося та піднімалося, чи розширювалося, як то кажуть. Так само випуск. Все співпадає, немає ніяких сходинок.
Також тут не якість лиття погана в алюмінії, тому прийшлося його фрезою також знімати і підшліфувати наждачечкою, щоб не затримувався вихлоп, щоб швидше вилітав. І так само на впуску, щоб паливно-повітряна суміш залітала швидше. Видно, що немає ніяких сходинок, все прекрасно співпадає. Скажу, впускне вікно було опущено, наскільки не скажу, випускне підняте. Перепускні були також опущені. Все робилося з тим, щоб підняти потужність двигуна. Двохтактний двигун характеризують такі показники, як фази впуску, фаза впуску, фаза випуску і фаза перепуску. Для того, щоб перевірити фазу, яка є заводська, нам потрібно зібрати одну половину картера, тобто, щоб був встановлений колінвал в одній половині, і надіти одягнений циліндр разом з поршнем. Ну, я це так покажу примітивно. У нас ось є поршень, який ходить в циліндрі вверх-вниз. Фаза – це той час, ну, воно в градусах вимірюється, так примітивніше на пальцях. Це той час, коли починає відкриватися, наприклад, вихлопне вікно ось починає відкриватися, коли поршень відкриває його. Ось це вже фаза почалась. Проходить його до поршень, де до нижньої мертвої точки, це час цей в градусах. І потім поршень повертається до гори. Ось це фаза закінчилась. Тобто фаза почалася, час якийсь пройшов, фаза закінчилась. І так само фаза проявляється на всіх трьох каналах. Тобто на впускові, на випуску і на перепускному каналові. Чим більші ці фази, тим потужність двигуна зміщена до високих оборотів. Тобто експериментальним шляхом було встановлено, що максимальну свою потужність, максимальний момент, яовський двигун віддає на 3000 обертів за хвилину. У нього фаза випуску близько 112, це по факту, а по книжці було 117, тобто на 5 градусів вже завод набрехав. Ну, можливо, в заводській версії, та, що вийшла, так сказати, еталонна, то, можливо, в ній було 117 градусів. Фаза перепуску 140, а фаза впуску не пам'ятаю, чесно скажу. Ну, зараз покажу, як все на ділі виглядає. Зараз встановимо циліндри. Також був допрацьований же ж і впускний колектор. Треба дивитись правильною стороною, як поставити, щоб не переплутати. Ось тут видно, що він допрацьований. Також тут не було несповпадіння між колектором та циліндрами. Їх дуже легко відчути пальчиком, якщо попробувати стик. Ну, для того, щоб це все на 100% співпадало, це треба прикрутити головками циліндри, прижати колектор, тому що це все так і робиться. Бо ну, все має якийсь люфт на шпильках, паразитний, як то кажуть. Ну ось, в принципі, і все, що хотів розказати. Якщо є якісь питання, то задавайте, будь ласка. Всім дякую за перегляд.